Російська Федерація планує перекинути на Донбас нові ЗРГК «Панцер-С1» для полювання на Байрактар. За даними волонтерів міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», найближчим часом Російська Федерація через неконтрольовані ділянки кордону планує приховано перекинути в окуповані райони Луганської та Донецької області України модернізовані зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцер-С1». Російське військово-політичне керівництво переслідує таким чином одразу декілька завдань тактичного і стратегічного рівнів. Далі поговоримо про це детальніше. Окуповані території на сході України з 2014 року фактично виступають для росіян у якості полігону зручного майданчика для тестування різних видів озброєння та спецтехніки в бойових умовах. Як неодноразово фіксували міжнародні спостерігачі, через Ростовську область Російської Федерації на схід України безперешкодно, приховано постачаються значні обсяги боєприпасів, зброї та техніки разом з кадровими російськими військовими та найманцями. Це відкриває для Російської Федерації широкі можливості для військових випробувань, обмежених тільки прагненнями Кремля приховати пряму участь Російської Федерації у агресії проти України. Саме тому Росія з 2014 року проводить гібридне вторгнення в Україну. Кремль це робить, ховаючись під маскою нелегальних збройних формувань, щоб таким чином мінімізувати політичні наслідки та оминути значні економічні санкції з боку Заходу. Після того, як російські «Панцер-С1» показали свою низьку ефективність проти ударних безпілотників «Байрактар», Російська Федерація прагне взяти хоча б мінімальний реванш, щоб не втрачати контракти від інших держав на закупівлю цього типу комплексів. Саме тому було прийнято рішення оголосити про глибоку модернізацію комплексу та створення «Панцер-С1М», в якому російські ЗМІ останні півроку активно створюють імідж вбивці дронів. У чисельних прес-релізах в ЗМІ росіяни роблять акцент, нібито саме новий «Панцер-С1М» може боротися проти всіх типів БПЛА, включно з ударними. Такий піар-хід частково спрацював, і Росії вдалося підписати декілька контрактів на постачання цих комплексів М'ямі та Сербії. Крім того, в січні 2021 року лунали повідомлення про перекидання на американську базу в Німеччині одного з російських панцирів, захоплених в Лівії. Тож подальший зворотній інженіринг російських комплексів та створення технічної документації для успішної протидії цим системам країнам НАТО, якщо не проведений, то це є тільки питання часу. А наскільки глибоку та ефективну модернізацію в короткі терміни можуть забезпечити російські фахівці, достеменно невідомо. Хоча на прикладі інших систем та російських розробок видно, що модернізація або пошук альтернативних технічних рішень в умовах санкційного тиску на Російську Федерацію може тривати роками. Тому, щоб переконати у надійності нових панцирів, Росія прагне збити хоча б один «Байрактар» на сході України та зробити приховане документування цього процесу для презентації своїм союзникам та потенційним покупцям. Проте досі Росії не вдалося вполювати жодного ударного безпілотника. Час спливає, а взяти реванш за іміджеві втрати не вдається. Тому запасним варіантом росіяни розглядають також умовний план «Б». У чому ж він полягає? За даними розвідників, Росія в якості плану «Б» планує провести інформаційно-психологічну маніпуляцію та фальсифікацію фактів. На Донбас планують завести уламки збитих у Сирії ударних БПЛА, які будуть намагатись представити як нову перемогу протиповітряної оборони незаконних збройних формувань. Так це представляють для міжнародної спільноти, щоб не викривати російські поставки зброї в ОРДЛО. А для потенційних покупців російських комплексів цю ж сфабриковану інформацію під час презентації будуть представляти як приклад ефективності нових «Панцер-С1М». Не виключено, що намагаючись вполювати українські ударні БПЛА, і сам новітній російський «Панцер-С1М» може стати їх мішенью. На відміну від Лівії та Сирії, перед російськими комплексами на сході України стоїть складніше завдання – не потрапити навіть на фото або відео з БПЛА та фокус осін досліджень. Бо самими лише
твітами з доказами російської агресії на офіційних сторінках країн НАТО може вже не обійтись. Зараз колективний Захід значно жорсткіше налаштований на посилення санкцій за будь-які прояви російської агресії проти України. На 8-му році війни Кремлю все складніше залишатись під маскою незаконних збройних формувань.